Сполучені Штати, Швейцарія, Бельгія, Німеччина, Австрія, Китай – такими були гості цьогорічного 9-го Камерфесту. Катажина та Кшиштоф Полоники – польські музиканти, які довгий час працюють у Німеччині. Пан Кшиштоф – соліст Берлінської філармонії. Зізнаються, для них було честю грати у нашій філармонії. Ми зустріли тут багато щирих, відданих музиці людей. Це дуже приємно усвідомлювати, що можеш долучитися до потрібної справи, до розвитку вашого музичного закладу. Нам сподобалися ваші музиканти, диригент. Раді, що можемо внести у музичне життя вашого міста щось своє. Музиканти кажуть, що для них немає різниці, де грати – в Берліні, Нью-Йорку чи у Хмельницькому. А на запитання, чому саме Брамс, відповіли, що це один із улюблених їхніх композиторів. Це один з найближчих нам композиторів. Брамс – один із найближчих нам композиторів, який поєднує в собі такі інтелектуальні сфери із чуттєвою музикою, з чудовим звуком, з красивою формою. І водночас він є такий щирий, напевно, тому люди його сприймають. За словами директора філармонії Олександра Драгана, хмельницькі музиканти на фоні поважних зарубіжних гостей виглядали достойно. Дуже цікаво себе показали наші солісти квартет концертмейстерів оркестру з солістом Тарасом Маликом. Це також концерт, який приніс море задоволення. І сидячи в органному залі, ніхто не засумнівається, що це виконавці європейського рівня, хоч це наші всі хмельницькі музиканти. Олександр Драган відзначає високий рівень Хмельницького симфонічного оркестру. Упродовж фестивалю він виконав три складні програми з трьома різними диригентами і показав, що є міцним базисом для проведення фестивалей. Не дивлячись, хто стоїть за пультом, оркестр росте постійно, тому що оркестр молодий, оркестр динамічний, оркестр дуже чутливий. Він відгукується на будь-яку диригентську руку, на будь-яку диригентську емоцію, і це відразу передається глядачам. Тарас Мартиник, диригент Хмельницького академічного симфонічного оркестру, каже, що виконувати музику сучасної української композиторки Лесі Дичко було і цікаво, і складно. Тому до останньої репетиції відпрацьовували кожен такт, кожен інструмент, кожну групову партію. Оце все об'єднати, з'єднати, як ви чули, що це частина за частиною, як веснянки, це переливання, це дійсно весни. Оця природа змальовується, і вона природа не чекає, вона має свої, знаєте, свої прогнози. І на тому, і це все відтворити в музиці, от чим більш реальніший композитор це пише, тим більш складніший. Наталя Захарчук, Юрій Чорний. Новини Поділля Центр.